Дайтеся чорнобрилі та не з москалями. Бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Коли б сама, ще б нічого, а той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце б'яне співаючи, коли знає за що. Люди ж серця не побачать, а скажуть ледаща. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньку, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі, карі очі, люба цілувала, поки слава на все село недобре стала. Прийшли вісти недобрі, поход затрубили. Пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Не щулося, та й байдуже, що коса накрита. За милого як співати, любий потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе. А поки що нехай люди, що хотять, говорять. Не журиться Катерина, слізеньки втирає, бо дівчата на вулиці без неї співають. Не журиться Катерина, мийться сльозою, возьме відра, опівночі піде за водою, щоб вороги не бачили. Прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця. Ой, не ходи, Грицю, дай на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра я дівчина, чорні брови. Виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачить. Не журиться Катерина, і гадки немає. У новенькій густиночці вікно виглядає. Виглядає Катерина. Минуло півроку, занудило коло серця, закололо в боку. Не стужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичиняла та в запечку дитину лише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, та й в неї дочують. Тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муструє у запічку московського сина. Чорнобрива придбав, мабуть, сама вчила. Бодай же вас сокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ти в світі потінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько й мати – чужі люди. Тяжко з ними жити. Вичиняла Катерина, одсуне квартирку, поглядає на вулицю, коли ще дитинку. Виглядає, нема, нема, чи то ще не буде. Пішла
плакати, так дивляться люди. Зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках сина носить, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут дожидала. А там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і перша виходила Катерина вийшла. Вийшла, та вже не співає, як перша співала, як москаля молодого вишні дожидала. Не співає чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом воріженьки чинять свою волю, кують речі недобрі, що має робити. Якби милий чорнобривий умів би спинити, так далеко чорнобривий не чує, не бачить, як вороги сміються, як Катруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже у Московщині другою кохає? Ні, чорнявий не вбитий, він живий, здоровий. А де ж дайте такі очі, такі чорні брови, на край світа, в Московщині, по тім боці моря, нема ніде Катерини. Та здалась на горе. Вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі біла личко, як квітка на полі. Пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же біле личко дрібними сльозами, повернулись москалки іншими шляхами. Сидить батько кінець стола, на руки схилившись, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коли його стара мати сидить на основі, за сльозами ледве-ледве промовляє доні. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинника, що ти народилась, якби знала, то схід сонця була потопила, здалась тоді б ти гадині. Тепер, москалеві, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила, налишенько, доню моя, що ти наробила? От дячила, іди ж шукай у Москві свекрухи. Моїх речей не слухала, то її послухай. Іди, доню, найди, найди, привітайся, будь щасливим у чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головеньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилася. Обізвався старий батько, чого ждеш не Бога? Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе миле. Нехай тебе Бог прощає. Та
добрі люди. Молись Богу та йди собі. Мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, зосталися сиротами, старий батько і мати. Пішла в садок вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, не вернуся. В далекому краю чужу землю, чужі люди мене заховають, а сієї ця крихотка надо мною ляже. Та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мов. Боже ти мій, дитя мій, де мені заховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безпачно. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Пішла, тільки мріє. Слідово говорили, дечого багато, та не чули вже тих речей, ні батько, ні мати. От таке-то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо? Святий знає. Світ, бачся, широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля забродала від краю до краю, а другому оставила те, де заховають. Де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збирали з ними жити, їх любити? Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть люди на світі, сріблом злотом сяють. Здається, панують, а волі не мають. Ні долі, ні волі з нудьгою та горем жупан надівають. А плакати сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті. А я візьму сльози лихо вливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько по волі гуляти. Кричить сови, спиті брова, зіреньки сміяють, понад шляхом щириці виховрашки гуляють, спочивають добрі люди, що кого втомили, кого щастя. Ого, сльози сенечка покрила, всіх покрила темнісінька, як діточок мати. А де ж Катрусю пригорнула? Чи в лісі, чи в хаті? Чи в полі під кобою сина забавляє? Чи в діброві з-під колоди вовка виглядає? Подай же вас, чорні брови, нікому не мати. Коли за вас таке лихо, треба отбувати. Вітанним гаєм, ідуть шляхом чумаченьки, бугача співають, іде шляхом молодиця, мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, була тобі свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілася з чумаками, закрила дитину. Люди добрі, де шлях Московщину? Московщину? Оцей самий. Далеко не Бога. В саму Москву.
Христа ради, дайте на дорогу. Перешага, аж труситься, тяжко його брати. Та й навіщо? А дитина, вона ж його мати. Заплакала, пішла шляхом, броваря спочила, та синові за гіркову метяник купила. Довго-довго сердешна я все йшла та питала. Було таке, що під тим сину нічого. Бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливати. Отож то дивіться, та кайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукати, щоб не довелося, як катря шукати. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувати. Не питайте, чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє, всередині сонце світить та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям? Чого хочуть люди? Щоб плакав. Серце моє, не плач, Катерино, не показуй людям сльози, рви до загину. А щоб личко не марніло з чорними бровами, до схід сонця в темнім лісі умийся сльозами. Умиєшся, не побачить, то й не засміються, а серденько відпочине, поки сльози ллються. От таке то лихо, бачите, дівчата? Жартуючи кинув котрусь у москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати. А люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любі, в недобру годину, щоб не довелося москаля шукати. А де ж Катруся блудить? Раненько вставала, по бітині ночувала, поспішала в Московщину, аж гулік зима впала. Свище полем заверюха, іде Катерина. У личаках лихо тяжке, і в одній свитині іде катря, шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь ідуть москалики, лихо серце мліє, полетіла, зустрілася. Чи немає мого Івана Чернявого? Ми не знаємо. І ви, бачу, люди. Ходім, сину мій, голубе, що буде, то й буде. Піду далі, більш ходи, а може й зустріну. От там тебе, мій голубе, а сама залинь. Рве, свище завірюха, по лісу завило, як те море біле поле снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничі, щоб ліс оглядіти. Та де тобі? Така лика, що не видно світа. Бачу, яка фуга. Цурши йому з лісом. Піти в хату. Що там таке? От їх достопіся недобре, їх розносила, мов справді затіло. Не чепуря. Дивись те, що ніякі побілілі. Що? Москалі? Де москалі? Що ти? Схаманися. Де москалі, лепетики? Та он, подивися. Полетіла Катерина і не одяглася. Мабуть, добре московщина в тямку їй далася. Боже мій, лихо моє, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій, Іване, серце моє кохане, де ти так парився? Та до його застремена, а він подивився, та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба ти не знаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене! Я Катруся, твоя люба!
Візьміть і прось без умер. Боже, Іване, і ти мене покидаєш. А ти ж присягався. Візьміть і прось, дуже старі. Кого? Мене взяти? За що ж, скажи мій голубе? Кому хочу дати свою Катрищу до тебе в садочок? Свою Катрищу для тебе сина породила. Мій баточку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся. З цілим світом я забуду, що колись кохалась, що в тебе сина мала, покриткою стала. Покриткою. Який сон. І за що я хитна? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, я винесу тобі сина. Вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось на воно. Де ж ти? Заховався? Утік. Нема. Сина. Сина. Боже мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Москалики, голубчики, возьміть за собою, не цурайтесь лебедики, воно ж сиротина. Возьміть його та отдайте старшому за сина. Возьміть його, бо покину, як батько покину, бо дай його не кидала лиха година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростаєш на сніг людям, на шлях положила, оставайся, шукай батька, а я вже шукала. Біга Катря поза лісом, біга та голосить, та прокляне свою Івану, та плаче, та просить. Вибігає на возлісся, кругом подивилась, біжить. Та в яр серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти, моє тіло, шукусь воду, попід льодом геть забуркотіла. Чорнобрива Катерина знайшла, що шукала. Думав, вітер понад став, і сліду не стало. Пішов кобзар до Києва та сів спочивати. Торбинками обвішений його поважати, мале дитя коло його серцем спиняє, а тим часом старий кобзар Ісуса схиває. Хто йде, їде, не минає. То бублик, то гроші, то старому, а дівчата шажопні хороші. Задивляться чорноброві, і босе, і голе. Дала, кажуть, бровинята, та не дала долі. Їде шляхом до Києва берлинший стернець, а в Берлині господиня спала у сім'ї. Опинився проти старців, курява лягає, побіг і весь без віконця рукою махає. Дає гроші й веселі, дивується пані, а пан глянув, отвернувся, пізнав припоганий. Пізнав ті карі очі, чорні бровинята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані. Як зоветься? І вас? Какой милий? Берлин рушив, а Івася курява покрила. Полічили, що достали, стали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шлях.